Мої вітання усім, і сьогодні я розповім вам, чим же годують у таборі для біженців. При заселенні у табір видають пластикові стакани, які ти несеш з собою у їдальню на сніданок, обід і вечерю. Доглядаєш за цими стаканами ти сам. На жаль, саму їдальню познімати я не змогла, бо стоїть охорона і забороняють користуватися мобільним телефоном. Але я змогла зняти хоча б їжу. На сніданок давали вівсянку, масло, джем і сир. Каву, чай, компот і молоко набираєш сам, скільки тобі потрібно. На обід був рис та підлив з куркою, одне яблуко. Увечері давали хліб, масло, джем. Йогурт був з зеленню. Ну от і все.